Нетта, вітаємо тебе в Україні. Раді бачити тебе в Києві. Нетта Барзілай, більше відома як Нетта, ізраїльська співачка. Переможниця конкурсу Євробачення 2018 від Ізраїлю з піснею «Той». Нетта народилася 22 січня 1993 року в місті Хід-Хашарон. У віці 3 місяців переїхала з сім'єю до Нігерії, звідки повернулася в Ізраїль у віці 6 років. Нетта також є переможницею 5-го сезону відомого ізраїльського талант-шоу. 1 лютого 2019 року було випущено другий кліп «Баса Сабаба». Зйомки проходили в Києві. Кліп став найдорожчим за історію Ізраїлю. Менш ніж за добу він посів 1-е місце на вкладці «В тренді» на YouTube. І перше моє питання про твою музику. Вона про впевненість, силу та любов до себе. І навіть якщо це трек про розставання, він дуже сміливий. Хоча багато виконавців люблять подавати такі теми сумними. Ти завжди була настільки сильною, аби так легко співати про це. Або це прийшло з певним життєвим досвідом. Знаєш, коли я була маленькою дівчинкою, я жила в Африці. І там я була дуже популярною. Адже в моєму місті жили дуже різні люди за національністю, кольором шкіри, зовнішнім виглядом. Всі були дуже креативними, завзятими, просто крутими. Тому моя впевненість зростала в моїй голові. Але коли у 6 років ми повернулись в Ізраїль, я стала іноземкою з акцентом та однією суцільною бровою. Зараз її, на щастя, нема. До того ж, я була товстою, тому з мене постійно знущалися. І з того моменту я почала ховатись. Я вдягала лише чорне до 18 років і не могла визволити дитину всередині себе. Але зараз через мою музику я отримала неймовірну свободу бути собою. Визволила 6-річну Нетту. А вона любить правду та не може не відриватися. Тому у моїх відео, наприклад, «Баса Сабаба», що ми знімали у Києві, я захотіла чогось скаженого – рожевого носорога. В дитинстві діти називали мене рожевим носорогом, бо я була товста. Що ж, хай буде так. Тепер у мене власний кліп про це, і я обожнюю його. Ти зняла цей кліп у Києві. Розкажи нам, як це було? Звідки така ідея і чому саме Україна? По-перше, я обрала Київ через неперевершених людей звідси. Вони допомогли здійснити мої найскаженіші мрії. Я захотіла велику рожеву машину «Жуйку», одружитися у домі з кульок і носорога, і вони зробили це. До того ж, сніг. У Ізраїлі не буває снігу, і коли ми приїхали, все було таке м'якеньке. На зйомках було дуже спекотно, і я постійно просила принести мені снігу. Я їла його і була дуже щасливою. Щасливий чути, що тобі сподобався Київ. Я люблю його. Я їла пельмені, вареники, борщ. Наступне питання про твою нову пісню «Нана Банана». У тебе є такі слова. Годинник біжить, але я можу просто лежати. І знаєш, у світі, де всі намагаються вчити нас, що робити, це дуже круто. Просто розслабитись і нічого не робити. Так, я написала цей трек саме через те, що після Євробачення багато людей очікували від мене занадто багато. Швидко роби ще одну той, ще один хіт, одне, інше. І цей тиск дуже паралізує тебе. Ти повинен робити те, що очікують, а не те, що хочеш. Тому я і співаю «Нана Банана», роблю, що бажаю. Знаєш, коли людина стає відомою, вона може захворіти на зіркову хворобу. Чи було у тебе таке після перемоги на Євробаченні? І що змінилося після того моменту? Я відчула велику відповідальність за те, що я роблю. І мені це сподобалось. Ще й змін. Я переїхала у більшу квартиру, але забрала із собою друзів, з якими орендувала житло до цього. Вони, як і раніше, постійно просять мене щось приготувати. І я роблю це. Адже коли ти закінчуєш шоу перед 50-тисячною аудиторією і повертаєшся додому, а там нікого немає, це неправильно. Я дуже боюся бути самотньою. Це мій найбільший страх. А які ідеї важливі для тебе, окрім музики? Для мене важливі любов до себе та оточуючих, права людини, протидія расизму та гомофобії. Я хочу підтримувати усіх, хто потребує цього. Особистості не повинні ховатися.
кожен має право бути собою. Адже коли розповсюджується зло і темрява за ним, це вбиває. Так не повинно бути, тому я ділюсь любов'ю. Коли людина любить себе і оточуючих, світ стає прекрасним. Моя мрія – світ без війн і без насильства. Це прекрасно, дякую. І останній момент. Я хочу навчити тебе трохи української, а ти мене – івриту. Hello. It's привіт in Ukrainian. Привіт. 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 Yes. And how your language? Shalom. Shalom. Shalom, we know all. Okay. We all know. The next. Thank you. Дякую. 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 And how do you say hello? Shalom. Яфе. Яфе is good. Say яфе. Say яфе? Яфе. Яфе? Яфе is good. Яфе. Окей. Яфе. Яфе. And how will be Rino? Rino, Karnaf. Kar. Kar. Naf. Kar naf. Okay, now say varod. Va. Va. Rod. Rod. Kar naf varod. Kar naf varod. Yes! It's a pink rhino. It's fun. And in Ukrainian it will nasar, nosorikh. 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 And how do you say pink? It will be rozhevyy. Nosorikh rozhevyy. Rozhevyy nosorikh. Kar naf varod. Oh, it's hard to me. Come on, you're doing wonderful. Karnaf. Karnaf. Varod. Karnaf va. Varod. Varod. Рожеві носорик. Yes. Yeah. Yes, thank you. Дякую, Нета. Це було круто. До побачення. It was amazing. Thank you. Yeah. Goodbye. Bye.